Ужас. І не підійдеш даже. Палав приватний будинок в мікрорайоні Новоолексіївка у Кропивницькому. Про пожежу рятувальників повідомили сусіди. На виклик приїхало 5 пожежних машин та 19 вогнеборців. Їм швидко вдалося локалізувати вогонь, аби він не перекинувся на сусідні господарства. В цьому будинку проживає подружжя з двома дітьми. На момент пожежі в будинку нікого не було, тому ніхто не постраждав. Оселя родини залишилася без даху. Що саме там загорілося, господарі не розуміють. Причину пожежі встановлюють фахівці. Всередині хата ціла. Все ціле. Згоріла криша. Криша з андуліна, її потушити вже нісе. Постраждалих немає, вони всі на роботах були, а хазяйка була в літній кухні.